Ліхтенберг – один із 12 адміністративних районів Берліна. Тут багато типових для колишньої НДР панельних будинків. І на кожному кроці вказівники на головну історичну пам'ятку району – музей Карлгорст. Місце, де у травні 1945-го було підписано акт про капітуляцію нацистської Німеччини і завершилася Друга світова війна в Європі. Саме тут, у Ліхтенбергу, нещодавно з'явилася площа, названа на честь українського міста – Одеська. Сама ідея належить меру Берліна. Влітку минулого року Франциска Гіфай запропонувала керівникам столичних районів назвати вулиці чи площі на честь українських міст на знак солідарності з народом України. Першим це зробив Ліхтенберг. Невеличка площа у жвавому кварталі району, поруч аптека, магазини та квітковий базар. Вже кілька тижнів місцеві звикають, що в неї є назва «Одеса плац» або «Одеська площа». Ми були і досі шоковані повномасштабним нападом Росії на Україну. І для нас було важливим, крім допомоги біженцям та відправки гуманітарної допомоги, зробити щось символічне. Тож, коли мер Берліна озвучила свою пропозицію, ми одразу сказали: так, ми це зробимо. Яку площу назвати на знак солідарності з Україною визначилися одразу, розповідає пан Брунст. Обрали ту, у якої досі не було назви, щоб обійтися без зайвих бюрократичних процедур та не витрачати гроші на перейменування. У Берліні дуже важливо перейменовувати вулиці. Нам пощастило, що у цієї площі не було назви. І ми змогли зробити все швидко. Вона прекрасно підійшла. А от щодо назви, були вагання. Обговорювали кілька українських міст. Зупинилися на Одесі. Одеса, як і усі інші міста та села України, є символом боротьби проти Росії. Одеса – це портове місто на Чорному морі, з якого в різні країни світу відправляють зерно. Одеса – це дуже європейське місто. А Росія напала на Україну через те, що ваша країна обрала європейський шлях. Щоправда, назву спочатку написали на російський манер з двома літерами «С». Помилку виправили активісти з української громади. До нас звернулися українські друзі і запитали, чи не можна прибрати з назви зайву «С». Ми сказали, звісно, і тепер наша Одеська площа з однією літерою «С», так як це місто називають українці. Місцевим нова назва подобається. Це одна із форм підтримки України. І вважаю, що це правильно. О, я щойно побачила нову назву. Як би там не було, я за, повністю підтримую. Крім площі, в Берліні з'явився парк, названий на честь українського міста Харківський. Він розташований в районі Штегліц. Тетяна Луганович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.